Надбавки до пенсій донорам крові та постраждалим від репресій. Також у 2024 році зросте і мінімальна пенсія на 268 гривень. Причина – зріс прожитковий мінімум. Відповідно, у березні перерахують і пенсії. Це, зокрема, пенсія за особливі заслуги, яка призначається в розмірі від 20 до 40% розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Це різні надбавки, підвищення, які передбачені законами України, зокрема, законом про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, закон про жертви нацистських переслідувань. Також зміняться пенсії в осіб, які потерпіли від комуністичного тоталітарного режиму 1917-1991 років. Зазнали репресій за політичними або релігійними мотивами у формі позбавлення волі, ув'язнення або примусового безпідставного поміщення здорової людини до психіатричного закладу і реабілітовані у встановленому законом порядку. Для цих осіб встановлюється пенсія за особливі заслуги в розмірі 4200 гривень. Але щоб отримати надбавку, треба виготовити відповідну довідку. Це можливо в регіональній комісії з реабілітації, що знаходиться на вулиці Грушевського, 8. І вже її треба подати в пенсійний фонд. Також збільшаться надбавки і донорам крові. Відповідно, розмір цієї надбавки становить 10% прожиткового мінімуму з розрахунку на одну особу. Тобто, якщо ми маємо прожитковий мінімум 2920 гривень, то розмір надбавки з 1 січня 2024 року становить 292 гривні. Щодо виходу на пенсію за віком, то з січня стати пенсіонерами можуть люди, які досягли 60 років, але зі страховим стажем не менше 30. В попередніх роках люди зверталися за призначенням пенсії і їм було відмовлено у зв'язку з відсутністю страхового стажу необхідного було. Відповідно, якщо в 2024 році ці люди досягають віку 63 років і мають стаж не менше від 21 до 31 року, відповідно, вони також набувають право на пенсію за віком. Якщо ж немає необхідного стажу, але виповнилося 65 років і ви маєте більше, ніж 15 років стажу, то також можете вийти на пенсію. Якщо ж немає стажу, то права на пенсію не буде. Але в цьому випадку людина може звернутися до органів соцзахисту для визначення права державної соціальної допомоги. Щодо непрацюючих осіб, які мають необхідний стаж, жінки 30 років, а чоловіки 35 років, то мінімальний розмір пенсії становитиме 40% від мінімальної зарплати. Мінімальна заробітна плата збільшена до 7100 гривень. Відтак, мінімальна пенсія для вказаної категорії осіб становить 40% від цього розміру і в числовому значенні має 2840 гривень. 2840 гривень. Однак, з 1 березня ще 2023 року, відповідно до постанови Кабінету міністрів, визначено, що мінімальний розмір пенсії для осіб, які досягли 65 років, не працюють і мають необхідний стаж, становить 3120. І додає експерт, з квітня 2024 року буде ще одне підвищення мінімальної зарплати. Відповідно, пенсія також зросте. Водночас більшість пенсіонерів переконують, навіть з надбавками зараз прожити важко. Я подала, так як пройшло 2 роки, я подала на перерахунок пенсії, але моя пенсія не збільшилася зовсім. Так як мені пояснили в пенсійному фонді, що ніби тіло самої пенсії в мене трошки там збільшилось на 80 гривень, але доплата зменшилась. Піднесли пенсію, піднесуть і ціни, і нічого не буде кращого для пенсіонерів. Що то є? То є мало, то є мізер. Хай вони за ту пенсію живуть. Але є і ті, хто запевняє, зараз гроші потрібніші на війну, тому і ставляться з розумінням. Десь 400, скільки там, ну коротше, десь до 5 немає. Стаж великий. Ну, видно так. Так, таке законодавство від початку, від коли я, кажуть, почав працювати і так далі. Треба також розуміти, що бюджет то не є безмежний.
До того треба відноситися з певним розумінням і терпінням. Зараз війна. Якщо навіть і не зростуть, ми перетерпимо. От куди діватися? В мирний час ми вже будемо це дозволяти собі говорити, що ми хочемо стільки. Загалом в Тернопільській області 270 тисяч 255 пенсіонерів, а середня пенсія – 4 тисячі 66 гривень.